Марина Цвітаєва Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Аліна Костенко. Сторінки життя та творчості. Вірші Марини Цвітаєвої люблять за силу натхнення, щирість душі і красу поетичного слова. Творчість цієї поетеси адресована переважно дорослим читачам. Однак для тих, хто тільки піднімається сходинками великої літератури, неоціненним буде дитяче сприйняття Цвітаєвої мистецтва і власне досвід входження у світ художньої літератури. Марина Цвітаєва народилася 26 вересня 1892 року в місті Москві, Росія. І батько, професор Московського університету Іван Володимирович Цвітаєв, був засновником і першим директором музею мистецтв, російський музей ізячних іскусств. Нині державний музей образотворчого мистецтва імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Мати Марія Олександрівна Мейн була талановитою піаністкою, захоплювалася поезією, писала вірші. У нашому домі музика лилася звідусіль, згадувала Цвітаєва. Про роки свого дитинства Марія Олександрівна хотіла, щоб у майбутньому дочка теж стала піаністкою. Молодша сестра Цвітаєвої Анастасія не мала музичних здібностей, тому всі надії батьки покладали саме на Марину. У домі Цвітаєвих, крім музики, дуже любили художню літературу. Мати читала дітям казки і вірші німецької та французької мовами, якими володіла досконало. Вона прищепила їм любов до мистецтва слова, тонке відчуття мови, оригіналів і перекладів. Цвітаєва говорила, що книжки, які вона читала в дитинстві, стали її супутниками на все життя. Вона поверталася до них неодноразово, осмислювала їх по-новому в зрілі роки. Будинок Цвітаєвих, що знаходився в центрі Москви, часто відвідували друзі батьків, учені, музиканти, письменники, художники. Цвітаєв вважав, що тільки мистецтво може змінити людей. Зробити їх добрішими, світлішими серцем. Доньки Марина і Анастасія усім їх звали Муся та Ася, зростали в атмосфері служіння красі. Кожна з них у подальшому теж буде всім серцем віддана мистецтву. Марина стане видатною поетесою, Анастасія письменницею та перекладачкою. Рано втративши матір, дівчата не відступили від свого мистецького покликання. Від тих ідеалів, які прищепили їм батьки. 1910 року, ще навіть не закінчивши гімназію, Марина потайки від рідних готує до видання свою першу поетичну збірку Вечірній альбом. Читачі, які ознайомилися з цією книжкою, одразу зрозуміли, що в Росії з'явилася нова зірка поезії. У найважчі роки життя Світаєва знаходила душевну розраду у творчості. Силою уяви вона линула у світ свого дитинства, світ мистецтва, любові і людяності, де завжди почувалася вільною та щасливою.